Привіт, друзі, Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайк та коментуйте відео. Ми починаємо. Західні партнери України зняли останнє табу для України, що стосується обмеження у нанесенні ударів по території Росії переданою зброєю. На це вказав розпубліцисти опозиціонер Піонковський, згадавши про плани штатів передати Україні GLSDB для Хаймарси. Плани Великобританії допомогти ЗСУ поселитися далекобійними ракетами. Літаки у України будуть так чи інакше. На мій погляд, колосальний прорив здійснений в іншому. Знято останнє табу, яке Захід накладав, заявив експерт. Цієї зброї достатньо для перемоги. А ось це обмеження не використовувати його для ударів по РФ не вирішувало іншу найважливішу проблему: порятунок міст, які безкарно знищуються росіянами. За словами Піонковського, у Москві спостерігається паніка через передачу Україні цих ракет. Нагадаємо, у новий пакет допомоги штатів повідуть високоточні далекобійні JLSDB. Як зазначив представник Пентагону Райдер, Україна самостійно може вирішувати, як використовувати зброю. Також про передачу далекобійної зброї Україні оголосила Британія. як заявив Данілов, Україна має право наносити удари по території РФ у рамках власного захисту. Однак західне озброєння, яке постачають партнери, не буде використовуватися для цих цілей. У нашої країни є власна техніка для описаних завдань. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.